словом, як людина медійна, я журналіст за освітою, тобто в мене ніякої освіти не мав взагалі, письменник – це у нас не світська персона. Письменник не потрапляє в світські хроніки. Він не потрапляє в жовту пресу, в таблоїди. Він, про нього не пліткують. Він не є медійною особою, письменник сам по собі не створює медіа подій. На жаль. Коли в мене вийшла книга французькою мовою, до мене літаком з Франції прилетіло три журналісти, щоб взяти у мене інтерв'ю. Юрій Венечук буде тут, я бачу, вправі. Він більше розкаже, як його, як письменника, якого теж перекладають, і Андрія Куркова. Вихід їхньої книги в перекладі на Заході, в Європі – це медійна подія. В Україні – ні. Я не кажу, що це добре, я не кажу, що це погано, я не скірлю, бо не треба скірлити. Я кажу, що це так і є. Отже, а в Україні ще до всього іншого письменник шукає не читача. Письменник шукає видавця. Хто б його видав? Хто видав, заплатив роялті, організував книгу. Які роялті? Ну добре, в роялті ніхто не шукає. Які роялті? Щоб заплатив відразу на березі гроші, які вирішать його письменника всі фінансові проблеми миттєво. Між мною, ви кажете, перевидають. І письменником Степаном Процюком дуже велика різниця. Письменник Степан Процюк ходить, колядує, хто б його видав чи перевидав. Книга виходить тиражем 1-2000 примірників. Мене видали тиражем 4-6 тисяч примірників. Різниця в 3000 примірників – це не різниця, я вважаю. Тому чи той, за ким ходять видавці, і той, хто бігає за видавцями, на виході отримує рівні стартові умови. Ми з вами живемо в Україні, і саме тому, на щастя, у нас є фестивалі, як оце, наприклад, де автори книжок можуть використовувати як власний майданчик, як свої 50 хвилин слави, скажімо так. Є інші літературно-мистецькі фестивалі, події, але це не набуло індустріального характеру. В Україні видавці раніше чекали однієї події форуму видавців, тепер чекають двох – книжкового арсеналу і форуму видавців. І всі новинки готують під ці події, між цими подіями книжок в Україні нема. Місто Тернопіль вважається містом, де найбільше книгарень взагалі в Україні. І тим не менше, за межами Тернополя, ми зараз багато їздимо завдяки Тернопільській фільм-комісії, показуємо фільм «Червоний», представляємо одноіменну книгу, ми бачимо, що за межами Тернополя доступ до книги відсутній, абсолютно прямий. Немає книгарень, немає майданчиків, фестивалі не виходять за межі великих міст. Я не кажу, знову ж таки, це проблема, я не скаржуся. Я просто пояснюю, чому мені кіношником вважатися цікавіше, ніж письменником. Тому що це інші аудиторії, це інші можливості, в тому числі фінансові. І потім я скажу дві речі, на яких я зараз акцентую постійно. Перше. Якщо ти український письменник, сідаєш писати книгу і не орієнтуєшся відразу на екранізацію, тобі краще цю книгу зараз не писати. Поетів я до уваги не беру. Хоча, якщо поет сідає писати вірш чи вірші, незалежно в якому від стані алкогольного сп'яніння чи в стані закоханості, він мусить розуміти, що його вірші теоретично можуть бути призначені або для Олега Винника, або для рок-груп. Краще, звичайно, для рок-груп. Краще, звичайно, щоб вони були покладені на рок-музику, але поет мусить писати вірш, який стане піснею, стане хітом. Письменник повинен писати книгу, яка буде екранізована, і про неї дізнається більше, ніж 2-3 тисячі потенційних читачів. Кіно і музика дають більше можливостей для тих, хто створює текст. В основі всього лежить текст, в основі Конституції України лежить текст, в основі Кримінального кодексу України лежить текст. Програма фестивалю «Їдь в текст», який надрукований на фішках, на флаєрках. І навіть наша з вами розмова – це текст. Очевидно, якщо вона буде розшифрована кимось і десь опублікована, то вона
зараз вона набуває характер вербального тексту, але потім вона буде текстом опублікованим і, можливо, кимось облаяним. Або навпаки не облаяним, тому що я би хотіла далі запитати вас про 2017 рік в українському кінематографі, тому що українська преса, хтось один написав, а решта перерепостили про 38 стрічок, які вийшли 2017 року на український на широкий екран. Безумовно, кількість цих фільмів буде більшою у 2018 році.